У свої 75 Микола Мачківський – автор поетичних збірок, повістей та романів. Він – майстер верлібру та публіцистичних нарисів. І увійшов у літературу як потужний письменник, поет, прозаїк, публіцист, як журналіст, майстер слова і взагалі як прекрасна людина. Як він виріс як поет. Він відомий усій Україні поет, в нього повно колег, друзів, які його поважають, цінують і вважають його видатним поетом і 20-го століття, і 21-го століття. Дух предків – це сила його життя, так говорить сам ювіляр. Персонажі творів Миколи Мачківського – це голодні діти, замучені злиднями у повоєнні роки. Це краяни, які відбудовували Україну. Це історія Подільського краю, повідана світу. Микола Антонович, ми щиро раді сьогодні вас вітати. Напевно, через те, що ви радуєте нас своїми зустрічами, своїми книгами, спілкування з нашими читачами. Хочеться сказати, що ваші книги зараз оцінені, а будуть оцінені ще із часом, тому що в них історія. Історія нашого Поділля, історія нашого Хмельницького Проскурова. Ми вдячні вам за те, як ви любите свій рідний край. Свою творчу дорогу Микола Антонович починав як журналіст. Згодом вона його привела до красного письменства. Вшанувати ювіляра прийшли колеги, друзі, читачі. Він дуже плідний і дуже талановитий письменник. Дуже приємно сьогодні його вітати. Від міської організації спілки журналістів маю таку мрію, щоб все-таки люди рівня Мачківського завжди відзначалися величезним загалом, величезним. Тому що це тоді означає розумну, освічену і духовну націю. Хто жінці уклонитись вміє гречно, хто пише вірші, відгуки, романи, рекомендації, ретензії, томами, несе його досвідчений пегас до рубежів нових крізь плину час. Хоч доля в ювіляра й непроста, та ні по чим йому ні бурі, ні літа. Зумів душею залишитись молодим, нехай лишень удача буде з ним. Сам ювіляр на досягнутому зупинятись не планує. Дуже вдячний долі, яка мені дала можливість дожити до 75 років. І не тільки дожити, а й багато що зробити в цьому житті, написати цілу низку книг. Радий, що це все йде до людей. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.